Зіставай. Перший недільний грибок цього року. Підіш. Ось ось такий окунь. Завтра це треба з Мартою буде тобі піти. Ось. Покажи. Ну покажи, скільки там ти тихав. Ну, починається сезон на ягідки. То гриб? Так. То ти що? Я ж тобі казав. Тіше, іди його зривай. Ще один? Ягоди? Добре. Біжи грибочка зірви, покажи нам. Є ще один грибочок. Значить, тут вище три гриби шкод. До якоїсь дурниці. Оце грибок, це дійсно, можна сказати, що перша нормальна знахідка в сезоні 2020. Правда, його вже тут хтось старається з'їсти. Робота. Все, поїхали. Йоки-паки. Здоровий. Хрумкий. А, красота. Ох, такі би пару штучок і можна юшечку зробити. Можна буде. Давай, почищу. Так, є ще один дружок. Грибок. Пиро? Тобі ж нема пари? Зараз будемо шукати. Маленький. Пара вже, певно, у каструлі. Ого, який? Дивись. Той якийсь великий? Ну, виросте великий. Молодий що. Молодий. Тут мушкара в очі лізе. Він такий непружний. Фоткаєш? Я відео знімаю. А, фоткати. Є перша голубіночка в цьому році. А ну, провірте. Вона хтела. Що тут вже таке? Ого! Добуває? Ні, лишаємо тут. О, джекпот сьогоднішній. Нічого собі! Нічого собі! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Ой! Це вже знахідка. Це вже ха-ха-ха! А, треба було фотку взяти. Закопуй назад. Роби фотку. Так, от він словно звісний гриб. Веселка. Якраз на стадії розпускання. Яєчко. Було таке яйце. Зараз він буде
ну, спускатись. Візьми ножа, розріж. Розріж. І потім грибами вчиш? Правда, трохи ми його не застали. Тепер вже пізно з ним щось робити. Та гриб веселка. Ще один гриб веселка. Ще не розкритий. Не смердить.